Черепаха, ха-ха. Успіх – це те, чого досягла я. Чи думала ти, що так станеться? І скоро дізнаємось, який це матиме вигляд на екранах. Привіт, наші любі єврофани та поціновувачі музики! Рада знову вас вітати у студії щоденників Євробачення. Ми вже перетнули екватор наших випусків. Але, повірте, нам ще є чим з вами поділитись. Знаєте, ми багато говоримо про те, що відбувається під час конкурсу, про всі його скандали в його кулуарах, підготовку до нього, але рідко висвітлюємо, що ж відбувається далі. Яке воно життя артистів після Євробачення? І тому сьогодні говоритимемо саме про це. Сюди, у студію, завітає Катерина Павленко, солістка гурту Go A. І у неї я розпитаю, як змінилось життя після виступу у Роттердамі у 2021-му. Також познайомлю вас із цьогорічним представником дружньої нам Литви Сільвестром Белтом. Тож пропоную не гаяти час і розпочинати новий випуск шоу «Щоденники Євробачення». Я Анна Тулєва. Полетіли! Що таке успіх? Замовляти суші кожен день. Спати 10 годин. Дивитися Євробачення на роботі. Успіх – це те, чого досягла я і кілька учасників Євробачення. Хочете перемогти, стати популярним артистом? Це все можливо. Я розкажу вам, як. Ви почуєте такі історії успіху, які миттєво надихнуть вас на нові досягнення. Наша перша історія про те, що треба не боятись перевтілень та епатажних образів. Як не боявся це робити Томас Нойвірт. Тож, у 2011 році він вирішив кардинально змінити образ та став Кончітою Вурст. Це принесло приголомшливий успіх, а особливо після перемоги на Євробачення 2014. Та на цьому зміни в житті артиста не припинились. Він знову почав використовувати справжнє ім'я Томас, а не Кончіта. Підстриг довгі локони, а тоді сталося те, що могло зламати нашого героя. Він дізнався, що має ВІЛ-позитивний статус, однак не здався і зараз продовжує активну діяльність. А у 2022 році навіть виступав в Амстердамі на концерті на підтримку України. Ця історія вас змотивувала? Бачу, що так. Але після наступної ви взагалі отримаєте дзен. Після тріумфу пісні «Ватерло» на Євробаченні у 1974 році Аба отримали світове визнання. І все завдяки мені, бо я була їхнім коучем. Тебе тоді ще не було. Не існує нічого неможливого, жодних меж, якщо ви маєте мотивацію щось робити. Аба мали мотивацію, тож написали наступну пісню «СОС», що увійшла до третього альбому і зайняла перші місця у чартах багатьох країнах. Інший культовий трек «Мама Мія» повернув гурт на перше місце британського хіт-параду. Вони були на вищій сходинці 9 разів. Щоб дійти до мети, людині потрібно тільки одне – іти. You're so wise. Like a miniature Buddha, covered in hair. Але гурт припинив іти і розпався. Хоча після їхньої перерви з 1982 року знову з'явились на публіці разом. У 2016-му в Стокгольмі відкрився концепт вечірнього шоу «Мама Мія». Там були всі учасники Аба. З'явились резонансні заголовки, адже вони вирішили ненадовго стати разом і помахати рукою глядачам. Це була перша за 30 років можливість сфотографувати 4 учасників гурту разом на одній фотографії. До речі, вони навіть заявили, що ні за що не з'являться разом на сцені Євробачення 2024. Але факт залишається фактом. Вони свій успіх отримали. За даними Celebrity Networks, загальний статок Аба оцінюють у понад мільярд доларів, а кожен учасник гурту має від 200 до 300 мільйонів доларів. А я що робить?
А що, мені її дивиться, як вона їсть шоколад, його теж може хочеш. Від 200 до 300 мільйонів доларів. Учасники Måneskin знали одне одного із середньої школи. Але заснували гурт у 2015-му. Вони об'єднали свої музичні напрями. Від року і репу до регі, фанку та попу. Бо успіх – це робити те, що ти хочеш, де ти хочеш, з ким ти цього хочеш і як хочеш. Музиканти захотіли і утворили назву гурту від данського слова, що означає «місячне сяйво», як данину повагу батьківщині їхньої басистки Вікторії. Після перемоги на Євробаченні у соліста Måneskin несподівано тріснули штани. Але труднощі – це те, що робить життя цікавішим. Пісня, з якої перемогли Måneskin, перекладається як «Сиди і мовчи». «Сиди і мовчи, мента Галіни». Бо соліст ненавидів школу, і саме ці слова постійно чув Дам'яно від учителів. Але він не слухав учителів, а слухав мене. І тому досягнув чимало. Найголовніше досягнення гурту – те, що на червень 2021-го пісню прослухали понад 100 мільйонів разів на Spotify. А Måneskin вперше серед італійських гуртів потрапив до топ-10 музикальної платформи. Після цього гурт виступав на концерті Rolling Stones, зробив турне США, а пізніше й по Європі. Їх запрошували та номінували на VMA. New York Times написали про них статтю, в якій припустили, що Måneskin, можливо, останній рок-бенд. Ви скажете: «Та що ти тут розказуєш про досвід іноземців?» В Україні артистам куди складніше. Згодна, бо у 2011 році одна моя підопічна програла на нацвідборі з піснею «Смайл». Я кажу вам, це шлях, бо всесвітньо відомою Джамала таки стала у 2016-му після перемоги на Євробаченні із піснею «1944». Тоді про Джамалу написали впливові світові видання – BBC, CNN, Guardian. Це ЮА перший, це ЮА культура, це філія в кожному обласному центрі. А нещодавно «Голос Америки» навіть зняв документальний фільм «Джамала. Пісні свободи», який показує 2 роки війни очима співачки. А ви зрозуміли, що все у ваших артистичних руках? Так! Треба тільки працювати, розвиватись, книжки там всякі читати і дивитись нашу програму. Дякую, Настю. А в студії я вже не сама. Я сама. Не сама. Поруч зі мною та від голосу та погляду, якої тіло вкривається сиротами. А співає вона в такому гурті, який наробив шуму та закохав всю Європу в українську музику. А саме гурт «Гоей». І, як ви вже здогадались, це Катерина Павленко. Нічого собі, подводочка, це ж тепер треба соответствувати, да? Ну, можеш. Я постараюсь. Так. Слухаю вас. Катю, як я вже зазначила, ви на Євробаченні наробили дійсно справжнього такого шуму. Закохали всю Європу в українську музику. Тепер наші співаки, артисти йдуть на нацвідбір з українськими піснями. Чи думаєш ти, що саме ви зробили такий вплив на оцей от розвиток Євробачення в Україні? Ні, ну я не можу приписувати такі грандіозні речі особисто нашому внеску. Але мені здається, що в принципі, поштовх був на той момент. І зараз це відбувається, і, в принципі, це було в моїх планах, що було саме так. Основна причина була поїхати туди і показати людям, що, блін, це круто, давайте теж так робіть. Після виступу на Євробаченні у вас з'явилось багато фанів, стало багато прослуховувань, ви підписали контракт із відомим лейблом. Чи думала ти, що так станеться після того, як ви представите нашу країну на Євробаченні? На той момент я взагалі про це не думала, бо вся була енергія спрямована на те, щоб якось вижити в цих умовах, пережити цей конкурс, який був дуже стресовим і відповідальним. А потім все почалось так прикольно складатися, і я не скажу, що ми такі сіли, до нас одразу пройшов весь успіх. Було дуже багато проведено роботи, складної, інколи неприємної, інколи довелося чимось пожертвувати, але зараз прекрасно, що ми маємо можливість острілювати всім світом, і
класно, що ми знову їдемо на Євробачення. А чи відчула, що такий от момент зміни у твоєму житті і в житті гурту стався от буквально після Євробачення? Звісно. Ну, він перша зміна сталася після нацвідбору, потім після Євробачення просто це було як... Ну, це було як доторкнутися до іншого світу. Ти, в принципі, уявляв, що він існує, а потім ти в нього потрапляєш і можеш відчути його зсередини. І в тебе з'являється новий досвід, який ти можеш використовувати далі. Оскільки сьогодні ми обговорюємо життя після Євробачення, то таким яскравим прикладом успіху, на мою думку, є гурт Måneskin, який ти дуже добре знаєш. Вони зазнали такої великої популярності після перемоги. І як вважаєш, чи саме у цьому їм допомогло Євробачення? Що стосується гурту Måneskin, то вони вже прийшли на конкурс, будучи під мейджор-лейблом Universal. І тому це, звісно, був дуже класний у них бекграунд. Це дуже сильно їм допомогло. Але який би бекграунд не був, але все-таки рулить пісня, рулить особистість артиста, тому вони відпрацювали на всі 200%. І я вважаю, що їхня перемога була, знаєте, однією з легендарних перемог, яка потім впливає на хід історії Євробачення. Адже коли перемагає гурт такий, як Måneskin, то одразу ви можете проаналізувати, що на нацвідбори всіх країн починають приходити рок-гурти, які повірили, що о, зараз ми повторимо їх успіх. Наскільки така велика подія, як Євробачення, вплинула особисто на твоє життя і на життя гурту? Ну, життя змінилося так от просто. Тут я така живу собі в Києві, там пишу якусь музичку, хожу з нею, така, поможіть мені щось зробити. А тут такий хоп, типу, ти стаєш зіркою, і тепер, коли ти приходиш і кажеш, давайте зробимо пісню, в тебе цінник в 3 рази більший стає. За послий звукорежисори. Але головне ж знайти своїх людей. Тому, значить, все прикольно. Після Євробачення просто дуже багато чого сталося. Я розумію, що ми зараз спілкуємося тут в рамках Євробачення. Так, воно дуже сильно вплинуло. Але в нашому випадку це була не вершина наших досягнень, а лише перша сходинка, після якої ми відкрили для себе європейський ринок і зараз намагаємося працювати там і зустріли людей, які допомагають нам робити це досить успішно. Нещодавно з'явилась новина, що гурт Gawai стане хедлайнером Євровілледж у Мальме. Як так сталося? Знову гурт Gawai на Євробаченні. Ми бачились минулого року в Ліверпулі. Побачимось цього року, я думаю. Ну, якщо чесно, ми коли їздили на один із концертів, присвячений Євробаченню, ми дізналися таку штуку, що директор Євробачення дуже любить наш гурт. І це дуже сильно впливає на нашу присутність. Тому ми, чесно кажучи, вже не думали, що ми цього року знову поїдемо туди. Але нам знову подзвонили такі, ну, і ми подумали, чому б ні. Тим більше ми вже декілька разів виступали в Мальмо, у нас там дуже класна аудиторія, і чому б не виступити ще раз для наших фанів. Очікувати вас знову на Євробаченні, можливо, в ролі як артистів, які виступають в інтервал-акті, або, можливо, ви, як Меловін, наприклад, захочете ще раз прийти на національний відбір, щоб дізнатися, що таке нековідне Євробачення? Ну, стосовно інтервал-акту, це все залежить від організаторів. Тут ми не можемо особливо на це впливати, хіба що ми можемо бути крутими, щоб нас знову подскликали. Якщо чесно, я би хотіла спродюсувати пісню якомусь артисту. Класно. А стосовно свого повернення, мені здається, треба давати дорогу молодим. Бо, ну, щоб що, повернутися, щоб зайняти чиєсь місце. Ми вже поїхали, здобули якусь дуже класну історію. У нас дуже класно зараз все працює в плані концертів. І, в принципі, я бажаю кожному українському артисту, щоб вони відчули те саме, адже окрім Євробачення, ми об'їздили дуже багато крутих фестивалів, були присутні на дуже класних заходах. І я б хотіла, щоб більша кількість українських артистів змогли відчути те саме. Адже це дуже сильно змінює бачення всього, це дуже сильно змінює відношення і до музики, відношення і до всього ринку, бо в Україні, на жаль, все працює трошки по таким правилам, в яких працювати дуже некомфортно. Всім причому. І чомусь ніхто не хоче з цим нічого робити. А що стосується європейського ринку, звісно, в кожній країні це по-різному. Основна атмосфера ринку, вона позитивна. І люди готові допомогти один одному. І це дуже круто. Тобто, і так, там дика конкуренція, там дуже багато талановитих гуртів, але все одно, не дивлячись на те, що там велика конкуренція, там все відбувається по-людськи. І от мені хотілося б, щоб кожен відчув, як це працювати в нормальних умовах і на нормальному звуку. І щоб люди хлопали.
і закручували шума. І приходили на тебе не тому, що ти на телеку, а тому, що ти класно музло робиш. Катю, була рада поспілкуватись, але не йди далеко, бо маю для тебе ще одне завдання, про яке скоро дізнаєшся і ти, і наші глядачі. А от підготовка до цьогорічного Євробачення активно триває, тому далі поговоримо про мадридську євровечірку, чим артисти дивуватимуть глядачів у Швеції та інші новини конкурсу. Якщо ви раптом, просто випадково маєте таймер з відліком до Євробачення, то прекрасно розумієте, що воно вже дуже скоро. І цікавість до конкурсу зростає з кожним днем. Наприклад, обговорення завжди викликає жеребкування. Чи впливає порядковий номер на результат чи ні? Але найцікавіше – це бачити реакцію артистів, бо вони, як і ми, не знають порядок виступів аж до їхньої публікації. Так наші представниці вийдуть на сцену п'ятими, і у себе в інстаграм Альона поділилась, що 5 – це її улюблена цифра. А от представниця Мальти Сара точно не очікувала, що відкриватиме другий півфінал. Ви лише гляньте на її реакцію. З цікавого, у півфіналах вперше виступатимуть країни Великої П'ятірки та країна-господарка. І не після усіх виступів, а у визначений момент. Таким чином, організатори хочуть познайомити глядача з автофіналістами ще до гранд-фіналу. Тепер у півфіналах головне не заплутатись і правильно проголосувати. А тим часом одне з європейських медіа запустило штучну систему The Model, яка збирає дані, аби з точністю спрогнозувати переможця. Мені здається, букмекерських ставок було достатньо. Але менше з тим, ця система пророкує Альоні Альоні та Джері Хейл перемогу у півфіналі і срібло у фіналі. Хоча, знаєте, не така вже й погана ця система. Такі пророцтва мені до вподоби. А вам? Євробачення як музичний конкурс – це завжди змагання за прихильність глядачів та суддів. Однак ця гонка розпочинається ще задовго до травневих шоу. Концептуальні кліпи, тік-ток-тренди, безліч інтерв'ю та багато іншого. Але відправною точкою, де можна об'єктивно оцінити вокальні навички, артистичність конкурсантів та чи не губиться пісня серед інших – це євровечірки. Зазвичай саме після них топ-букмекерів дещо змінюється. Так, 30 березня у Мадриді на вже традиційній припаті ЄС зібрались представники 27 країн та запрошені зірки як дорослого Євробачення, так і іспанські представники на дитячому. Наживо ми почули і трійку букмекерів – Хорватію. Італію, яка, до речі, вперше за довгий час бере участь у промозаходах. І, звісно, Україну. Ви лиш послухайте, як зал приймає наших дівчат. Мені здається, що перевершили їх тільки овації іспанському поп-дуету «Небулоса». Розумію, це ж свої все-таки. І, як завжди, обговорення після вечірки не вщухають, бо всі під мікроскопом розбирають своїх фаворитів. А чий живий виступ сподобався вам? Враженнями діліться у коментарях. Тим часом деякі учасники розкривають секрети своїх постановок. Так нам вже відомо, що в номері Марини Саті з Греції буде задіяна всього одна камера, і я вам нагадаю, хореограф Розалії. Оце буде повне! Хоча не тільки Греція може похизуватись іменитим постановником. Над номером Польщі цьогоріч працює Джері Ріва. Він постановник Тейлор Свіфт, Джона Ледженда, Джонас Бразерс та багато інших. Тож вже цікаво, яким буде номер Польщі і який з двох іменитих постановників переможе у цій битві. Також мережею ширяться деталі іспанської постановки. Зазначається, що номер буде знято під кутом 360 градусів, оскільки вперше цьому сприяє сцена, її розташування та форма. І скоро дізнаємось, який це матиме вигляд на екранах. Тож, вже зовсім скоро артисти з'їжджатимуться у Мальмо, аби об'єднувати музикою увесь світ. А ми будемо спостерігати за цим і розповідати все у наших щоденниках та соцмережах. Я сподіваюся, ви ж підписались? Ви підписались? Дивіться мені. І пропоную повернутися до студії. Аню, а що там далі у нас?
Дякую, Валєро. І просто зараз зі мною на зв'язку наша дружня Литва та її представник Сільвестр Белт. Сільвестре, вітання! Вітаю з перемогою на нацвідборі і тим, що представлятимеш Литву на Євробаченні. До нещодавно Литва зазвичай надсилала пісні англійською. Останнім часом люди та судді віддають перевагу пісням, де присутня литовська. Твоя пісня не виняток. Як думаєш, у чому причина зростання попиту на пісні рідною мовою? І чому взагалі вирішив йти на відбір з піснею литовською, а не англійською? Не переживав, що європейці не зрозуміють? Так, я відчуваю, що у нас, литовців, є така штука, коли нам деколи соромно за своє коріння чомусь. Я помітив, що люди, які виїхали з Литви в інші країни, не дуже хочуть говорити про Литву. Принаймні, це з мого досвіду. Але в якийсь момент ми маємо визнати країну, з якої походимо. Маємо поважати культуру та все інше, які ми представляємо, наших людей. Я хочу представляти Литву з литовською піснею. Кожен у нашій команді – литовець. І ми не наймали нікого з інших країн. Мені здається, що в Литві багато талановитих людей, тож ми маємо співпрацювати більше один з одним. Стилісти, дизайнери, всі литовці. І для мене честь працювати з ними. Тож у мене немає жодних сумнівів щодо литовської. Я хотів, щоб пісня була литовською мовою. Я вирішив написати пісню литовською, бо я співаю для литовців у першу чергу. І після національного відбору, уже на Євробаченні, я співатиму для всієї Європи і світу. Але зараз, читаючи коментарі, я отримую повідомлення. Я радий, що ти зробив пісню литовською. Ми дуже хочемо побачити виступ. Це красива мова. Тож так, я думаю, що це чудово, що людям подобається ця пісня поза межами Литви, хоч вона і не англійською. І я думаю, що ми вже переросли те, що пісні мають бути англійською на Євробаченні. Мені здається, ми повертаємося до коріння, джерел, де ми маємо... Так, я думаю, що було десь таке правило, принаймні на дитячому Євробаченні, де пісні мали бути рідною мовою. Тож так, Євробачення – це платформа для нас, щоб подивитись на культури одне одного. Тож чому б не обрати це і не показати одне одному красиві речі, які в нас є? Литва вже третій рік поспіль висловлює свою беззаперечну підтримку Україні, за що ми вам дуже вдячні. Ти не є винятком. Ти записав сторіс і акустичну версію пісні наших представниць, потім заспівав разом з ними. Також взяв участь у концерті на підтримку України. Чому для тебе і литовців так важливо підтримувати Україну? Я не впевнений, чому так. Мені здається, ми хотіли підтримати і наш зв'язок буквально, як між сестрами і братами. Всі навколо мене активно включались до допомоги Україні та українському народу. І до цього дня все так само. Ми пов'язані і хочемо жити у світі, де ми об'єднуємося та ділимося, а не б'ємося, сваримося. Це те, що нас об'єднує, і я дуже радий, що підтримка допомагає хоча б у якийсь спосіб. І єдине, що ми можемо зробити, це допомагати. Це найменше, що ми можемо робити. Тож я надсилаю вам свою любов.
And the only thing that we could do is support. That's the least that we could do. And so sending my love to you and Сільвестре, дякую, що виділив час, аби поговорити з нами. Бажаємо успіхів і до зустрічі в Мальмо. А поки маємо хвилинку, відновлюємо свої сили, щоб рухатись далі. Водний партнер показу – природна мінеральна Моршинська. Євробачення – це налагоджений механізм, де все працює чітко, як годинник. Але скільки б не було репетицій під час прямого етеру, щось та й може піти не за планом. І саме це залишається в пам'яті фанів надовго. Тому наша редакція вирішила обрати 5 моментів, які трапились незаплановано на Євробаченні, але які неможливо забути після. Тож ловіть наш суб'єктивний топ. Відкриває наш рейтинг іспанець Даніель Дігес 2010-го. Попри те, що під час його виступу у фіналі конкурсу «Вибіг глядач», він продовжив співати, наче все, що відбувається, є частиною номеру. Ми майже повірили, що так все і має бути, аж поки на сцену не вибігла охорона. Двома словами, Даніелю – браво! Трохи вище і четверте місце отримує діва всього Євробачення Дана Інтернешнл. У 1999 році, коли Швеція тріумфувала, Дана, як чинна тоді переможниця, вийшла вручити кубок. Але, схоже, не очікувала, що трофей виявиться таким важким та не розрахувала сили і впала. Її швидко підхопили і підняли, а співачка усміхнулась, як наче нічого і не було. Далі трійка лідерів. Почесне третє місце здобуває Сурі з Великобританії. Під час фіналу Євробачення 2018 її виступу завадив активіст, що не просто вибіг на сцену, а ще й вихопив мікрофон. З однієї сторони здавалося, що це фейл і все пропало, але з іншої, вже після того, як його затримували, Сурі зібрали силами і ще більш впевнено доспівала. А як зал підтримував скажено, впевнені, Сурі запам'ятала це назавжди. Срібло отримує справжня провокація з 80-х. Під час фіналу Євробачення 1985 року у шведському Гетеборзі з ведучої зірвалась спідниця. Але за кілька секунд те, що залишилось на ній, трансформувалось у білу сукню. Що ж провокативного? А те, що ця витівка не була запланована і узгоджена. Після такого заздалегідь підготовленого конфузу Європейська мовна спілка заборонила влаштовувати незаплановані сюрпризи під час шоу. Тому за сміливість пані Ліндфорс і отримала друге місце. І перше місце – інцидент, який трапився у Києві, а саме під час виступу Джамали на Євробаченні 2017-го. У фіналі конкурсу, коли наша джаз співала, на сцену вибіг глядач і оголив сідниці. Та охорона швидко його прибрала. Пізніше Джамала зізнала, що на сцені і не помітила, що відбувалося, і просто виконувала свою роботу. Яке Євробачення без радіопромінь? Радіопромінь – офіційний медіапартнер Євробачення. Твій на 100%. Ну що, Катю, саме час того завдання, про яке я казала раніше. Оскільки ти з гуртом об'їздила шалену кількість фестивалів, ми пропонуємо тобі влаштувати репетицію твого виступу на фестивалі для дітей. Для цього ми даємо текст дитячих пісень, а ти маєш їх заспівати на мотив ваших пісень. Мені здається, що все зрозуміло і вже ой, як крутить це послухати. Буль-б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 уль. Вилізаю з носика в песика гормосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Булька-булька, я весела булька. Кругла булька, кругла наче кулька. Бульбашка, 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 я булька. Бульбашка, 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 я булька. Ух! Клас, мені дуже подобається. Це буде нова версія. Угу. Так, поїхали. Наступна пісня. Я знаю, яка це буде пісня. Морозець, морозець, пощипав нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець. Плащемо в долоні. Все, хватить. Але було, було. Поїхали далі. І третя пісня, фінальна. Це ж моя улюблена пісня. Це моя улюблена пісня.
Черепаха, ха-ха, у воді сиділа, діла черепаха, ха-ха, свої ніжки мила-мила. Крокодили, дили-дили, пропливали, але-але, черепаху, аху-аху, налякали-налякав. Черепаха, ха-ха, у воді сиділа, діла черепаха, ха-ха, свої ніжки мила-мила. Крокодили, дили-дили, пропливали, але-але, черепаху, аху-аху, налякали, але-але. Це було дуже круто. Якби мені було 6 років, я б точно вмовляла батьків прийти на концерт Гоей, які співають пісні для дітей. Тому я вважаю, що вам потрібно задуматись на рахунок такої кар'єри і ще однієї такої галузі своєї музичної. Та я думаю про неї кожного дня. Діти, для вас будуть пісні Гоей. Так вони і так для дітей, там же нема нічого пошлого. Поки що. Там дуже класно воно все працює, типу, там же нема нічого поганого. Там все хороше, любіть один до одного, природу любіть, сійте конопелечки, і все у вас буде добре. І на завершення швидкий бліц. Все дуже просто. Я буду задавати питання, а відповідати мені потрібно максимально швидко і перше, що прийде в голову. Тож, поїхали. Улюблений виступ на Євробаченні всіх часів. Гурт Måneskin. Лорін. І я знаю, що це базово, але ж це Лорін, це знаково, це все, що ти хочеш побачити у виступі на Євробаченні. І може ще тому, що її виступ був найновішим. Скільки років було, коли вперше подивилися Євробачення? Коли Руслана виграла. Здається, це було у 2004-му. Я не знаю чому, але, мабуть, я дивився його від народження. Моя сім'я завжди дивиться Євробачення, тож так, я дивився його від самого початку. Найкращий представник України на Євробаченні – Вірка Сердючка. Джамала, напевно. Відчувалось, як щось значне. Вона щось змінила всередині нас. І я б вибрав її просто через це. Хто виграє Євробачення 2024? Дуже хочу, щоб Євробачення 2024 виграв гурт із Естонії. Вони дуже класні. Вам не подобаються вони? Ви просто їх не викупаєте. Вони просто естонською співають. Але знаєте, що вони співають? Я ж переклала. Так, що? Вони співають, ми не фольклористи, ми не наркомани, ми фольклористи. Who knows? Хто зна, хто зна. Важко передбачити. Я не скажу своїх особистих фаворитів, тому що їх так багато. Мінімум 10 пісень, які виділяються. Я не можу дочекатися, щоб зустріти кожного. Тож я не буду називати одного артиста, бо я хочу побачити їхні виступи, як усе матиме вигляд. Тому тяжко сказати. Що ж, от і добігає кінця черговий випуск щоденників Євробачення. Але вже наступної суботи ми знову зустрінемось тут, у цій студії, з новими гостями та новою порцією тем для обговорення. Тому поки ви чекаєте, біжіть, діліться своїми враженнями і думками у коментарях. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби тримати руку на пульсі щодо усіх подій Євробачення. З вами була Анна Туліва. До зустрічі на телеканалі «Суспільна культура» та ютуб-каналі «Євробачення Україна». Па-па!